Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». В порядку денному засідання Верховної Ради на 19 вересня містяться законопроекти номер 1053-1 та номер 1073, які стосуються змін в оподаткуванні та організації діяльності підприємців. Отже, про те, як вплине прийняття цих законопроектів на діяльність підприємців України і Миколаївщини, чи прислухаються і чи прислухаються сьогодні законотворці до пропозицій представників бізнесу, ми говоримо з нашою гостею. Олена Герасимчук, президентка Федерації асоціації малого і середнього бізнесу. Я вас вітаю. Доброго дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Нагадую, телефон студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас приблизно 25 хвилин ще є. Отже, будь ласка, почнемо по порядку. В чому конкретні претензії підприємців до законопроекту 1053-1? 1053-1 – це законопроект, який зобов'язує майже всіх суб'єктів господарювання, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування і до цього часу не використовували реєстратори розрахункових операцій, то з 1 січня 2020 року мають застосовувати ці реєстратори. Розшифруємо, це касові апарати. Це касові апарати, мовою, так. Так, це то з 1 січня більшість, майже вже всі, не попадають тільки послуги, більшість цього це послуги виробнича галузь. Ну, виробнича галузь сама по собі не може ніяк застосовувати контрольні касові апарати, тому що вони не кінцевий реалізатор товару. А всі інші, я думаю, це тільки залишаться у нас послуги обслуговування населення. Це ремесленники, це ремонт одягу, ремонт взуття, такі послуги залишаться без контрольних касових апаратів, всі інші мають з 1 січня 2020 року мають вже застосовувати ці контрольно-касові апарати. І тут є велика проблема. І це проблема, з якою ми стикаємося кожного року. Тобто це те, що нова Верховна Рада в новому скликанні, що прийняла ці законопроекти, це, як для мене, це було очікувано. Тому що кожного року, перед тим, як приймається бюджет країни, завжди Міністерство фінансів подає законопроекти, яким має намір зобов'язати всіх суб'єктів господарювання на спрощеній системі оподаткування, тобто малий бізнес, працювати за застосуванням контрольно-касових апаратів. І досі вдавалося цю норму стримувати? Так, досі було стримувати. Чому стримували ми? І цього часу, знову, як тільки ми побачили два законопроекти, вони в парі йдуть, це 1053-1 і 1073. Це кешбек. Тобто це результати по перевіркам, яка відповідальність суб'єктів господарювання. Розшифруйте трошки більше, про що йдеться? Я зараз скажу. Перший закон, чому ми схвильовані по першому закону, і реакція була миттєва. Перше, ми бачили, що цей закон 1053 про застосування контрольно-касових апаратів, його мали прийняти в цілому. І коли ми побачили ті норми, які там були виписані, бізнес відреагував миттєво. Я можу говорити за себе, за своїх колег, які працюють в інших регіонах. Те, що я зробила, ми побачили це перед самим практично засіданням Верховної Ради. То я пану Разумкову, голові Верховної Ради, направила, ну не я тільки, а і мої колеги, голови громадських організацій, ми направили 4 телеграми з вимогою зупинити розгляд цього законопроекту і почати розглядати тільки виключно з паралельно з внесенням змін до податкового кодексу. Чому? Тому що ми вже давно вимагаємо від влади. Ми наскільки вже проти. Більшість, не всі суб'єкти господарювання, що працюють на спрощеній системі оподаткування від застосування контрольно-касових апаратів, а проти тільки того, що не збільшується нам обсяг. На другій групі, де більшість всього знаходиться у нас спрощенців, є об'єм, обсяг доходу – це мільйон. Звісно, що більшість на рік. Більшість цього за рік вже ці норми перейшли, тому що воно більшість вже 2-3 мільйони мають обсяг в рік. Це не значить, що збільшився доходів суб'єктів господарювання. Навпаки, дохід зменшився. Але в зв'язку з коливанням курсу долару, більшість товарів, майже всі товари закуповуються у нас за кордон або сировина, то прив'язка до курсу долару потягнула за собою вартість товару. І з кожним роком, чим більша вартість товару, тим менше дохід суб'єкта господарювання. І розуміючи те, що якщо тільки буде застосований контрольно-касовий апарат без збільшення обсягів, які ми наполягали, щоб збільшили 3,5-5 мільйонів, звісно, що ми не зможемо працювати на другій групі спрощеної системи оподаткування. Інші системи оподаткування, якщо ти не можеш працювати на другій, в тебе залишається третя група, це 5% від обороту, це для роздрібної торгівлі неприпустима норма, або має тоді суб'єкт господарювання перейти на загальний
загальну систему оподаткування. Там ситуація ще гірша. Там від доходу маєш сплатити майже 50%. На цій системі оподаткування загальні працюють виключно суб'єкти господарювання, які продають алкоголь і табак. Коли готувався цей законопроект, ви кажете, що дізналися про те, що будуть голосувати в першому читанні, буквально напередодні. Коли готувався, жодні громадські організації підприємців не мали договорення доступу до цього тексту, так? Ні, ми бачимо, що після того, як у нас... А чи передбачена така необхідність, коли готуються законопроекти, коли вони вносяться на розгляд Верховної Ради, щоб долучалися громадські організації профільні? Звісно, це регуляторний акт. Чи є такий порядок? Да, це регуляторний акт. А регуляторний акт передбачає собою, після того, як Верховною Радою готується законопроект, або в даному випадку готувало Міністерство фінансів. Якщо готується такий законопроект, він має бути оприлюднений. І має місяць ми цей законопроект вивчати і надавати свої пропозиції. Орган, який розробляє цей законопроект, має врахувати наші пропозиції, проводити засідання Верховної Ради, проводити засідання в Міністерстві і слухати громадян України про те, що як вони реагують на ті чи інші норми. Сидячи в кабінеті в Києві, звісно, що вони не знають, що робиться у нас в селах, в таких глибинних селах. Я вчора задала питання в Фейсбуці, я написала одному з представників законодавчого органу, задала питання, скажіть, будь ласка, а як застосовувати контрольно-касові апарати у самому маленькому селі, там, де люди купують продукти під запис, тобто під пенсію, отримання пенсії, або підтримання заробітної плати. Підприємець завозить товар і відпускає, все записує. Отримали 10-го числа пенсію, і йдуть пенсіонери, розраховуються. Як бути в даному випадку? Відповіді я не отримала, я думаю, що вони задумаються. Тому треба було в законопроекті, ці законопроекти треба було дати на громадське обговорення, ми би подали свої пропозиції. Але я не хочу, що вони зовсім нас не дослухалися. Частину нам вдалося, за цей дуже короткий період часу, нам вдалося змінити, але не основну. Тому, перше, не враховані інтереси тих суб'єктів господарювання, які працюють в маленьких селах, а це дуже важливо. Не враховані інтереси суб'єктів господарювання, які працюють з малим обсягом, але дуже великі об'єми. Тобто це було не без прив'язки до податкового кодексу. І нас адміністрування на сьогодні не зрозуміло. Новий вид контрольно-касових апаратів, планшети, система працювати через мобільний, через планшет. На сьогодні абсолютно невідомо. Те, що вони запропонують, має проходити тестування. Тестування немає, і нам спочатку подали ці два закони, від яких ми, звісно, на які ми не могли не відреагувати. Моє реагування було, я направила, тобто від нашої Миколаївської області було направлено 4 телеграми, і мої колеги з інших регіонів також листи там співали доставити, київляні вони з Києва доставляли, просто реєстрували в Верховній Раді. Я знаю, що в день голосування пану Розумкову наші 4 телеграми були вручені, і ми отримали навіть який час. Тобто вони були прочитані. І було дуже приємно вже побачити, що... Це було того ж дня, 10 вересня? Так, це було того дня, і було дуже приємно. Бачите, на вечірньому засіданні його перенесли, цей закон, на вечірнє засідання, і було прийнято рішення про те, що його відкласти на друге, провести друге читання, і за тиждень провести обговорення. В понеділок, на цьому тижні, було проведено в Верховній Раді, в Комітеті податково-митної політики, і було проведені обговорення. Більше 100 суб'єктів, представників від бізнесу було на цьому обговоренні. І частково наші пропозиції задовольнили, але не в повному обсязі. Сьогодні було поставлено ці два закони знову на голосування, але до початку ефіру вони ще не проголосовані, вечірнє засідання йде, і ми будемо дивитися, який результат. Позитивне є тільки те, що пішли нам на поступки, що дали нам для другої групи 2,5 мільйони об'єм. Не збільшили об'єми обсяги доходів ні для першої групи, ні для третьої групи. Ви згадали, що написали одному з законотворців, ви маєте на увазі миколаївського депутата? Дубінському. Я написала Дубінському, він давав коментарі, що вони на своїй погоджувальній раді в комітеті, з чого вони, як вони обговорювали, що вони прийняли, що вони не прийняли. Я йому задала питання, але він не відповів. Чи беруть участь в обговоренні, у зустрічах з підприємцями
саме по цих законопроєктах народні депутати від Миколаївщини. Чи є у них розуміння і співпраця з вами? Я хочу вам сказати, що до цього часу співпраці немає. У нас ще жодного депутата немає свого офісу. І я 25 вересня запланувала як голова регіональної ради проведення зустрічі з депутатами Верховної Ради на базі Миколаївської обласної облдержадміністрації. Поки тільки узгоджено нас двома депутатами. І теж сьогодні один з депутатів пропонує перенести зустріч на 24, тому що в них тільки слідуючий тиждень, це тиждень, коли вони працюють уже в своїх округах. Скільки ми зможемо зустрітися, ми написали запрошення всім депутатам, розіслали. Я і в Вайбері їм писала, і на електронні адреси ми кинули їм запрошення. Завтра в мене день зв'язку з помічниками, тому що в них іде зараз пленарний тиждень, дуже зайняті. Тому вже тиждень закінчиться, і з помічниками депутатів я буду мати зв'язок, тому що ми вже знайшли їх телефони, це дуже було складно. В обладміністрації немає жодних телефонів наших депутатів Верховної Ради. Ми навіть сьогодні, я заходила, зверталася в обласну адміністрацію, дайте мені повний список наших депутатів Верховної Ради повністю від цієї області. Такого списку немає. Тому дуже складно зараз наладити комунікації з нашими депутатами. Пану Рахамі, я в Вайбері пишу, прошу відгукнутися, поки ніякої реакції немає. Але я це не говорю, що вони не хочуть. У них дуже зараз перевантажений час. Тому я думаю, в мене ще трошки часу є, і ми подивимося сьогодні. Бажано, щоб сьогодні не розглянули цей закон, і ми змогли, нам був термін часу для того, щоб ми подали пропозиції, змогли відстояти свої позиції. Ви згадали законопроєкт 1073. Розшифруйте, що це за це закон, який передбачено відповідальність суб'єктів господарювання за порушення закону, незастосування контрольно-касових апаратів або не в повному обсязі застосування. Що це значить? Тобто контрольно-касовий апарат працює тільки вибірково. Комусь пробивають чеки, комусь не пробивають. Це сама ганебна норма, яка тільки може бути виписана в цьому законі, кешбек. Вона дає право відкриття нового бізнесу. Тобто є таке поняття в законі про захист прав споживачів потребітельський екстремізм. Я не знаю, як його перевести на українську мову. Споживчий екстремізм. Дає право сьогодні комусь, хтось побачив або щось не задовільнило при видачі чеку, ну, ви знаєте, може не бути електроенергії. Контрольна каса може не працювати. Контрольний касовий апарат – це пристрій. Він може мати якийсь збій. Може не бути інтернету чи ще що-небудь. І якщо своєчасно не видали контрольний касовий апарат, людина може мати право поскаржитися до податкової і суб'єкта господарювання, який здійснює торгівлю, він буде оштрафований. Буде пред'явлено для нього претензія, буде він оштрафований. Штрафні санкції, перший штраф – 150% від суми товару або 250%. Відсотків при другому встановленні штрафних санкцій. Ну, якщо це продається, ви розумієте, телевізор, 250%, це сума дуже велика. Цим законом передбачено, що людина, яка поскаржилася, після того, як буде винесена штрафна санкція, отримана суб'єкт господарювання, 50% як премія буде передана цій людині. То можете представити, скільки людей собі сьогодні безробіття, сьогодні люди отримують невеликі заробітні плати, який це буде бізнес або заробіток. Ми проти цього закону категорично протестуємо і будемо робити все, щоб він не вступив в силу. Навіть якщо його й приймуть, то будемо вживати заходів, щоб на слідуючому засіданні відміняли. Його також 1073, цей законопроєкт також проголосували в першому читанні, так? Так, проголосували, вони йдуть в парі. Так само 10 вересня, про нього ви теж не знали? Ні, ми не знали. Це все було, знаєте, ви ж бачили, як тільки Верховна Рада приступила до своїх дій, ви бачили, як вони пакетами приймали ці закони, їх вичитати неможливо було, це все було так дуже спонтанно, і ці закони також пройшли як першочергові. Це неприпустимо. Я написала пану Разумкову, тому що такі доленосні закони мають бути витримані згідно законодавства про регуляторну політику. Ми маємо бачити, як нам далі працювати. Бізнес не може так лихорадити, як це сьогодні відбувається. Ми не знаємо, як ми будемо працювати через місяць, не говорячи про те, що з 1 січня. Як ви вважаєте, в чому причини того, що з'явились такі законопроєкти, що за них вже проголосували в першому читанні, готові були в другому читанні? В чому мета?
Знаєте, говорити про те, що сьогодні це злодій по відношенню до народу України, я, наприклад, не можу. Я буду зараз говорити тільки виключно свою думку. Прийшла нова команда, яка заявила про те, що хоче корінних змін в Україні. Більшість народу підтримала ці пропозиції, цю ідею і дала їм таке право, повне право. Ми знаємо, що такий відсоток довіри отримати, це ще на жодна політична партія не мала. Вони сказали, що вони несуть повну відповідальність. І тому, розуміючи, що вони Україну прийняли в стані економічного повного занепаду, то, звісно, є наміри на те, щоб швидко прийняти певні закони, які могли б стимулювати розвиток України. В Україні... Повний занепад – це таке формулювання... Ні, ну дивіться, сьогодні дуже конкретно, можна так оцінювати. Я переходжу до цього, що чому ми вважаємо сьогодні такі закони потрібні, конкретно ті, що стосуються легалізації нелегального бізнесу. Сьогодні бізнес говорить, опять приймають новий закон по контролю тих, хто працює легально. Сьогодні контрольно-касові апарати для легального бізнесу, відповідальність для легального бізнесу. Але ж статистика чітко вже говорить про те, що в Україні 60% бізнесу знаходиться в тіні. Якщо розглядати по статистичні дані, то у нас на 2013 рік, на 1 січня, у нас було в Україні 2,5 мільйонів суб'єктів господарювання, що працювали на спрощеній системі податкування. Зараз 1 300 000. Де ділося 1 200 000? Або виїхали за кордон, це не така велика, мабуть, кількість, і ще я говорю про підприємців, не про найманих працівників. Б, це те ті люди, які пішли працювати нелегально. То, що стосується боротьби з нелегальною торгівлею, нелегальним бізнесом, жодних кроків не зроблено на покращення. І ми вважали, що ці норми, які приймаються, в першу чергу, вони мають бути направлені на тих, хто сьогодні заважає легальному бізнесу працювати. Тому що всі тиски переносяться на нас. Тобто підсилюється, підвищується рівень відповідальності тих, хто працює легально. Так. Але ті, хто нелегально працюють, їх ти ніяк не торкнеться. А що ви могли б запропонувати, чи пропонуєте ви на тих самих зустрічах в парламенті, в комітетах, що ви пропонуєте для того, щоб детінізувати? Перше, має бути внесені закони по виконанню зобов'язань. Норми є. Боротьба з нелегальним бізнесом – це виключно повноваження нашої поліції. Тому ці норми мають більш посилені відповідальність поліції за те, що здійснюється діяльність, яка сьогодні не без оформлення. Підсилення контролю за контролерами, які контролюють? Ні, не за контролерами. Нелегальну торгівлю можуть прибирати тільки з нелегальним бізнесом, можуть боротися виключно тільки правоохоронні органи. Сьогодні не органи Державної фіскальної служби, не органи, як і представник контролюючого органу, не мають права сьогодні перевірити суб'єкта, який стоїть, я не говорю підприємницької діяльності, просто фізичну особу або навіть під вивіскою якоїсь юридичної особи здійснюється діяльність без яких-либо... Я розумію, я, можливо, не зовсім коректно висловився, я не маю на увазі контрольні органи, я маю на увазі ті, хто може покарати. Проконтролювати, покарати. В даному випадку це поліція. Вона це має робити, але... Але вона не робить. Мало того, не тільки не робить, вона його це кришує. І це всі прекрасно знають. І ми всі чекали, що в пакеті прийдуть першу чергу. Це припущення. Ми мусимо нагадувати, що це припущення, тому що доказів ви не можете навести. Знаєте, докази завжди знайти. Про це всі знають, які у нас напрямки сьогодні і за ким. Ми не говоримо, що ми судові органи, але те, що ми говоримо про ігровий бізнес, те, що ми говоримо про нелегальну торгівлю, яка йде навколо ринків, це все, воно під кимось іде. Люди просто так не здійснюють діяльність. Вони комусь плачують. Тобто, в першу чергу мали бути направлені законопроекти на цю категорію громадян. Я постараюсь довести до кінця свою думку. Я мав на увазі, що ми знову говоримо про підсилення відповідальності. Нехай буде навіть відповідальність поліції, котра не стежить за, не викриває нелегальний бізнес. А чи є способи заохотити бізнес для того, щоб вийти з тіні? І чи логічно це буде? Наприклад, нижчі податки. Про це говорить кожен прем'єр-міністр, котрий приходив, принаймні, за останні 5 років. Кожен новий прем'єр-міністр, я пам'ятаю, як Арсеній Яценюк обіцяв податкові канікули для малого середнього бізнесу, але так цього не сталося. Чи можливо таким чином вивести бізнес з тіні і збільшити обсяги податків? Податкові канікули, ми розуміємо, що ні, але на думку бізнесу, який я представляю, вони цьому не посприяють, чи ніхто на це не піде? Чого ви маєте на увазі?
нас, дивіться, ми не можемо сказати, піде чи не піде. Для того, щоб піде чи не піде, ми маємо з ними контакт, бути в контакті. Ми маємо їм доводити, що має бути змінена система не тільки застосування РРО для тих, хто працює легально. Має бути повністю зміна система оподаткування, система обліку, система роботи суб'єктів, які сьогодні працюють в малому та середньому бізнесу. Ми не будемо говорити за великі. Великі – це зовсім інша система. Хай працюють, там все йде в офшори, хай вони з тим борються. А якщо говорити про ту категорію людей, яка сьогодні забезпечує все населення України всім – продуктами харчування, одягом, ліками, послугами – це все малий середній бізнес. У всіх державах для малого середнього бізнесу завжди є пільговий режим. У нас також є цей пільговий режим. Але ми сьогодні не можемо застосовувати той пільговий режим, тому що ці норми були прописані ще в 2011 році. Ми його це ж самі писали після Майдану. Але це вже пройшов час і має воно бути перегляд. Я для глядачів нагадую, ви маєте на увазі податковий Майдан. Ми ще, можливо, згадаємо. Про який майже ніхто не хоче говорити. Тільки говорить про політичні майдани, про економічні майдани ніхто не хоче говорити, але він був саме результативний. То, що я хочу сказати, що ми вважаємо сьогодні, якби було переглянуто спочатку податковий кодекс, а потім РРО застосовано, то мали б переглянути систему податкування. Бізнес більше схиляється до того, що має бути застосований податок з продажу, не з обороту, а з продажу. Так, як це в Америці, так, я тільки приїхала з Грузії, в Грузії, так. І ми, якщо б нам, малому бізнесу, застосували 1%, ну, скажімо так, для початку, 1% від об'єму продажу з урахуванням роботи через контрольно-касовий апарат, я думаю, більшість би погодилася. Та категорія, яка працює сьогодні на першій групі, це ті ремесленники, ці ті, як я сказала, ремонт одягу, ремонт взуття, то їх можна зовсім, їм не потрібні контрольно-касові апарати. Це самозайняті особи, вони себе годують, свою сім'ю годують і дякують тим, що вони державі нічого не просять. А основна категорія бізнесу сьогодні знаходиться на спрощеній системі оподаткування. Тому цій категорії, аби дали податок з продажу і застосування контрольно-касового апарату для тих, які високорентабельні напрямки діяльності, такі як продаж ювелірних виробів, такі продаж побутової техніки, те, що сьогодні є, і збільшили би об'єм. Не було б цього обмеження. 1%, але там до 10 мільйонів. Це все малий середній бізнес сьогодні. То бізнес би погодився. Маю контрольно-касовий апарат, в мене є облік, мені не потрібен бухгалтер в електронному виді, обрахліковую, в електронному виді подаю звіти, і проблем би не було. Ми кажемо владі, дайте нам, будь ласка, працювати, ми виконуємо дуже серйозну функцію від держави, ми забезпечуємо населення. Дайте нам виконувати цю функцію прозоро, обтяжливі норми приберіть. Відповідальність не має бути такою жорсткою, і ми будемо всі працювати легально, ніяких проблем не буде. А ви займаєтеся більш серйознішими справами. Але в бюджет буде надходити значно більше, і буде рівні права у всіх суб'єктів господарювання. Продав на 1000 гривень, сплатив 1%. Продав на 1 мільйон, сплатив на 1%. Продав на 5 мільйонів, сплатив 1%. Тобто той, хто більше об'єми робить, той більше сплачує податків. Але цього поки не сталося. Тому й хочу провести засідання з нашими депутатами Верховної Ради. І будемо про це ми говорити. На 25 вересня. Плануєте. На 13-ту годину вже зал ми заказали. І тепер тільки відпрацювати з депутатами. Підприємці дуже готуються сьогодні, сидять над цими законами. І будемо пропонувати, тому що якщо є маленьке село, і там 100 будинків, там 100 людей живе, то який контрольно-касовий апарат? Будь ласка, переведіть їх на першу групу, хай собі люди працюють. От про село в тому числі. Скількох підприємців це може торкнутися на Миколаївщині? Ну, принаймні, наскільки свіжі у вас є дані, скільки всього на Миколаївщині підприємців, представників малого середнього бізнесу, і як з роками, яка тенденція, їх кількість більша чи менша? В Миколаївській області, якщо взяти на 2012 рік, нас було більше 100 тисяч, зараз всього з юридичними особами було 120 тисяч з юридичними особами, і 101 тисяча – це було суб'єкти на спрощеній системі оподаткування. Вибачте, фізичні особи, але там була невелика частка тих, хто знаходиться на загальній системі оподаткування. Зараз всього у нас 97 тисяч, 47 тисяч – це знаходяться на спрощеній системі, це фізичні особи, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Майже вдвічі в нас зменшена кількість суб'єктів господарювання. Я сказала, або в тіні, або частина виїхала. Тенденція до виїзду людей дуже велика. Сьогодні влада має останній шанс. Якщо в нас не почує і не перегляне своє відношення до малого та середнього бізнесу, після того, як пішов великий відтік людей за кордон працювати, малий середній бізнес уже частково виїхав, це ще невеликий відсоток, але тільки це вже остання крапля. Якщо не буде на сьогодні компромісних вирішень з відношення з малим та середнім бізнесом, малий бізнес
точно так же, як і наймані працівники, масово буде залишати країну. Це вже воно вже ось на площині висить. Я спілкуюся з дуже великою кількістю суб'єктів підприємців. Я спілкуюся з моїми колегами, які працюють в інших регіонах: Суми, Київ, Чернігів, Черкаси, Харків, Хмельницьк, Херсон. Тенденція одна і та ж. Якщо не будуть створені умови, просто люди залишать країну і все. І це дуже погано. І на сьогодні не розвивається промисловість, розвитку немає. Тому, владі, є над чим задуматися. У нас півтори хвилини, якщо зможете, дуже стисло. Ви згадали про податковий майдан 2011 року. Ви і ваша профспілка представників малого середнього бізнесу були серед організаторів того майдану, і тоді вам вдалося відстояти. Так, основні, да, дуже більше 4 прав. Місяці ми стояли. Відтоді, як змінилися, як змінилося ставлення влади до підприємців, чи є необхідні контакти? Ну, з новою владою, я зрозумів, вже про депутатів говорили, що поки що не вдається. Але так, як змінилися стосунки і становище підприємців? Погіршилось, залишилось таким самим? Різко погіршилося. Я хочу сказати, 2010 рік, 4 місяці був податковий майдан. Ми почали його з... Було прийнято рішення про організацію податкового майдану. Це було 4 вересня, день підприємця. Ми збиралися, це було Коблево. У нас був з'їзд, скажімо, лідерів громадського руху, які представляють інтереси малого бізнесу. І там було прийнято рішення. Ми до того 4 місяці доводили владі, що не можна приймати податковий кодекс, який, тому що він є руйнівним. Нас не слухали, але через 2 роки вже та влада, яка вже давно пішла, вона потім заявила, що він є руйнівний. До того нас не чули. І нам прийшлося відстоювати своє право. Ми під 4 місяці стояли на Майдані. Після того ми завоювали ту повагу, яка була у нас до 2014 року. Без нашого погодження у нас були створені ради, і без нас не було погодження жодного закону. 20 секунд. Зараз 14, краще, ніж у 2014-му? 14 рік нас зовсім не бачили. Як ми можемо, краще чи не краще? Як ми бачимо, прийшла нова влада, говорить про нові свої ініціативи, і ми бачимо, що той потік документів, законів, який приймався, без погодження з нами. Тому сьогодні є дуже велика проблема. Якщо не почують, Майдан не за горами. Дякую. Будемо оптимістами, наскільки це можливо. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.